Ну що, от така накладка. Така накладка. Матеріал липа. От. Задня сторона трохи так підрізана, не сильно, але трохи підрізана. Ця деталь буде матриця. Це буде матриця під литво. Тобто це будуть знімали форму силіконову. От. Людина попросила таке зробити. Тут виходить, тут починається орнамент. От він йде такими вліво-вправо. Тут закінчується, і типу знову можна переставити ця та сторона, виставляється сюди. Тобто і такі якби почеродно можна вибудовувати лінію довшу тим елементом. Так, довжина елемента метр, ширина 26 см і товщина 40 мм. Тобто 4 см товщиною заготовка була. Зроблена така площадка. Площадка зроблена товщиною сантиметр. Ну, якби так, та я пояснила, то щось буде накладатися, тобто буде вставлятися ця якби фільонка, назвемо її, ця різьба. І тут буде якось щось, якесь, напевно, якийсь плінтус чи якась рейка додаткова монтажна чи якесь. Ну, коротше, це є то є форма під гіпсову відливку. Як на мене, виглядає досить шикарно. Ну от людина таке придумала і вирішила мене замовити матрицю, з якої знімуть форму силіконову і буде відливати такі деталюшки. От вирішив зазняти перед фінальною, зараз буду запаковувати, за кордон буде їхати. От перед запаковкою я якби знімаю трошечки такий відеоогляд. На пам'ять. І може ще комусь пригодиться таке. Ось так. З різних ракурсів зафіксую. Так, ну що, монтую, верніше пакую і в добру дорогу. Все, дякую. Thank you.